Доброго ранку. Сьогодні середа, 16 жовтня. На ЮА Поділля випуск новин, в студії ведуча Світлана Поробок. Без дорожньо-транспортних пригод минула ніч на території обслуговування патрульної поліції, повідомляє старший інспектор служби Людмила Чернилевська. З її слів, за ніч патрульні виявили двох нетверезих за кермом на автодорозі Н-03 Житомир-Чернівці та в Хмельницькому. В обласному центрі на службу 102 надійшло 69 викликів. Інспектор патрульної поліції повідомляє, більшість викликів стосувалися порушення тиші, розпивання алкоголю в громадських місцях і сімейних сварок. Порушень правил дорожнього руху поліцейські зафіксували 65 випадків. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Ольга Сотник, народилося 7 дітей, 2 хлопчики та 5 дівчаток. Найбільша вага немовляти – 3 кілограми 700 грамів, найменша – 2 кілограми 900 грамів. Опалювальний сезон на Хмельниччині розпочнеться вчасно. Про це розповів начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької облдержадміністрації Сергій Дашковський. Підприємства житлово-комунального господарства, за інформацією органів місцевого самоврядування, ті роботи, які були заплановані до початку опалювального сезону, виконали відповідно. І вже звітують про те, що підготовлені на 100%. Відповідно, теплоносій вже закачений в системи опалення і чекаємо вже, коли розпочнеться. Ну, ми ж знаємо, що соціальна сфера в містах вже опалювалась попередні дні. Розпорядження міста вже про початок опалювального сезону прийняли, відповідно. Я думаю, що все у нас буде добре. Щодо ситуації з опалювальним сезоном в Шепетівці, то наразі шепетівський міський голова Михайло Полудюк планує поїздку до НАК «Нафтогаз України» для підписання договору про постачання газу шепетівському підприємству теплових мереж та отримання номіналу. В попередньому підприємству були досить великі борги перед НАК «Нафтогаз України», і відповідно міська рада їх зараз забрала відповідно на себе для того, щоб вже укласти договір і також надати гарантії міської влади. Тобто вони на попередній сесії надали гарантії міської влади на те, що вони дані борги мають якимось чином реструктуризувати, а також в подальшому сплатити їх НАК «Нафтогаз України». Нагадаю, майно підприємства «Шепетівка Енергоінвест» повернули в комунальну власність міста. Підприємство заборгувало НАК «Нафтогаз України» 78 мільйонів гривень. Картки для електронного квитка та валідатори уже виготовляються для застосування в громадському транспорті обласного центру. Про це повідомив заступник Хмельницького міського голови Андрій Бондаренко. Та додає, впроваджуватимуть таку систему, щоб бачити чіткі цифри перевезень пільговиків. Одне з найголовніших – це електронний квиток, це легалізація всіх перевезень. Тому що, коли ми запровадимо електронний квиток, ми будемо бачити не якісь там віртуальні цифри доходів, віртуальні цифри перевезених пільговиків, ми будемо бачити чіткі цифри. От, на сьогоднішній день карточки для електронного квитка вже виготовляються, валідатори вже виготовляються. Ми сподіваємося до кінця року, що цей проєкт в нас вже він не просто розпочнеться, його можна буде на нього глянути вже і пощупати руками. На черговій сесії Хмельницької міської ради, яка, нагадаю, відбулася 9 жовтня, було затверджено програму розвитку та вдосконалення міського пасажирського транспорту на 2019-2023 роки. Про це розповів заступник Хмельницького міського голови Андрій Бондаренко. Також чиновник додає, до кінця цього місяця планують отримати 5 тролейбусів на автономному ходу. Першочергова проблема комунальних перевезень – недостатня кількість великогабаритного транспорту та водіїв, зазначає Андрій Бондаренко. Серед інших проблем – вузькі дороги міста та недотримання графіку. Шляхи вирішення, каже чиновник, це придбання великогабаритного транспорту. Згідно прийнятої програми, протягом 5 років мають закупити 60 тролейбусів і 60 низькополих великогабаритних автобусів, додає Андрій Бондаренко. Нетішинська чоловіча футбольна команда «Енергетик Міклуш» – чемпіон області. Заступник голови обласної федерації футболу Микола Кузніцов повідомляє, у фінальній зустрічі за перше місце «Енергетик» з рахунком 3-1 переміг команду «Крила Рад Студениця» до Наєвецького району. За бронзу чемпіонату області змагалися «Перлина Поділля» Білогір'я проти Ярмолинецької «Авеліни». Гравці «Перлини Поділля» перемогли з рахунком 2-0.
Нагадаю, у чемпіонаті області брали участь 14 команд, які змагалися впродовж 5 місяців від травня і дотепер. Наш випуск на цьому завершено. За кілька секунд UA Поділля продовжить твій ранок, а ми з вами на цьому прощаємося до 8-ї години.